ДСНС проводяться оперативні заходи щодо з'ясування причин вибуху. Тому було рекомендовано всім мешканцям парадний, в якій стався цей надзвичайний випадок, залишити свої приміщення. Зараз з мешканцями проводились роботи щодо з'ясування можливості розміщення по родичам або по іншим своїм помешканням. Після закінчення оперативних дій та отримання технічного висновку буде розглядатись питання щодо відновлення будинку.